Сильні дощі призвели до значних підтоплень і сіл Хущини. Зокрема, у Данилові Хустського району, за словами сільського голови Михайла Дудаша, підтоплено 4 будинки та близько 20 гектарів сільськогосподарських угідь. Дві річки сходяться якби теобразним образом, одна одну підпирає і на початку села розливається, затоплює там будинки. Ну, на сьогоднішній день дамбу прорвало і вода пішла, підтопила сільськогосподарські угідь Пасовича. Через ситуацію з паводком жителі Данилова налякані. Востаннє русло річок тут чистили у 2011 році. Окрім цього, продовжує голова села, і самі громадяни погіршують і без того складну ситуацію. Захарашує потічки, викидаючи мусор. Цю ситуацію практично треба починати з дитячого садка і з державної програми, яку повинні депутати Верховної Ради, Кабінет міністрів створювати державну програму. Загалом у Хустському районі підтоплено 170 гектарів землі, з яких ще 150 у селі Стеблівка. Підрозділи служби порятунку Закарпаття всього відкачали майже 12 кубометрів води. Станом на 24 травня на Закарпатті підтоплено 288 дворогосподарств, 37 житлових будинків, 109 підвальних приміщень, 1045 гектарів сільгоспугідь, 52 гектари пасовищ, пошкоджено 15 мостових переходів, зруйновано один міст, зруйновано 930 МП берегоукріплень. На вихідних в день можливі короткочасні дощі, подекуди грози, а вночі на східній території області можливі слабкі опади.